И даже запасной ботинок. Вдруг мало ли что с колесом или с ботинком. Дорога дальняя. Володимир майже тиждень за кермом двоколісного. Говорить, дорога ніколи не втомлює. 4000 кілометрів розпечатали. 3-4 где-то так примерно. На перепочинок байкери облаштувались на Січгорі. Це північно-західна околиця Дергачів. Особливість мотопробігу, що проводиться вчетверте, жодних політичних гасел та політичної символіки. А доєднатись можуть усі охочі, які залишити автограф на прапорі. Його учасники автопробігу передадуть мешканцям тимчасово окупованого Кримського півострова. Зустріться з татарами, ну і місцевими жителями Криму. Передати їм прапора України з підписами всіх городів, щоб вони знали, що Крим – то є Україна, що за їх ніхто не забуває, і ведемо повну боротьбу, щоб освободити їх від тих, що їх освобождали. Всюди, де були, зустрічають рада та гостинно, говорить Макс з Рівного. Розповідає, вдень їдуть, а вночі відпочивають. Це щоб не втрачати пильність за кермом, бо інші учасники дорожнього руху не завжди ставляться з повагою до байкерів. Для нас основна проблема – це водії чотирьохколісних. Ну, тому що є в нас певні часто непорозуміння з ним. Взагалі багато нормальних, адекватних, добрих людей, але багато і таких, що щось не в той день не задалося. Вже сьогодні вранці учасники мотопробігу «Єдності» вирушили з Харкова, щоб опівдні бути у Куп'янську. А завершити мотопробіг планують 2 серпня у Запорізькій області. Там байкери встановлять державний прапор на острові Хортиця. Юлія Губська, агентство телевидения «Новості».